Мені приємно сьогодні мати можливість з цієї трибуни привітати справжніх партнерів зі слів вдячності. Особисто Арсенію Петровичу Яценюку за його абсолютно чітку і державницьку позицію в прийнятті надзвичайно важких, але дуже важливих рішень. І це рішення не тільки однієї особистості, це рішення важливої частини нашої коаліції, політичної фракції «Народний фронт», саме в ті відповідальні часи, коли, можливо, хтось на цьому місці піддався, як завжди, традиційній в Україні безвідповідальності політичній, популізму, відсутності політичної волі, в той самий час, коли потрібні рішення змінюють країну. Ми знаємо всі, який непростий час становлення нашої незалежності сьогодні ми маємо. Це покладає на нас величезну відповідальність. Ми сьогодні вимушені приймати ті рішення, які змінюють країну, але ці рішення мали бути прийняті 10-20 років назад. Але ми об'єднані в своїй єдиній меті. Україна має бути сильною, захищеною. Ми розуміємо, що зміни, які ми робимо сьогодні в багатьох сферах, ще не зовсім відчутні для людей. Якщо ми запитаємо у кожної української родини, чи так змінилось життя, як би ви хотіли, вони нам скажуть ні. Але я глибоко вірю в те, що кожне наше рішення, яке б воно не було, наскільки воно не було би простим, але воно з вірою в Україну і з бажанням зробити Україну кращою.